Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо розкішну сукню, в якій ви можете сходити на гарну вечірку і навіть вийти заміж. Так що розпочнемо. Цю сукню ми пошиємо із мікадо. Вона має дуже гарненьку структуру, тому буде виглядати розкішно. Хоча воно просто і класичне. Лекала ми сьогодні взяли в масштабі 1:1. Це пришвидшить наш процес роботи без склейки. Вирізаємо наші лекала. У нас в лекалах закладений припуск 1 см. Це також пришвидшить нам роботу, не потрібно буде наносити припуск. Нагадую, що лекала у нас в форматі PDF 1:1. Розкладаємо деталі на тканині. Спочатку розкладаємо деталі верху. Обов'язково звертаємо увагу на нитку основи. Наша тканинка не має ні ворсу, не має ні малюнку, ні відливу, тому ми можемо деталі розвертати, як нам зручно, щоб вкласти деталі компактно. Але обов'язково дивимося за ниткою основи. Вирізаємо детальки. Обов'язково проставляємо всі насічки, які в нас позначені. Та розкладаємо деталі нашого шлейфу. Саме закріпляємо для зручності. Можна також скористатися грузиком. Тепер розкладаємо деталі підкладки. Ми її викроїмо по тих же самих лекалах. Єдине, що потім ми маємо підрізати по низу сукні і по низу рукава підклад ми маємо зрізати на 1,5 см. Це для того, щоб потім при зшиванні в нас не вивертався підклад на лице. Тепер перевіряємо деталі крою. Знімаємо булавочки, перемальовуємо виточки. Тепер продубльовуємо плечові припуски, перед, пройму, зрізи горловини. Продубльовуємо ми такою тесьмою, косою, для того, щоб наша горловинка, плечові розтягнулися під час обробки. Зрізаємо надлишки, сколюємо талієві виточки на ліфі і на спинці. Можна виточки заметати для зручності. Шиваємо виточки так само і на підкладці, попереду і по спинці. Також зшиваємо ліктьову виточку на рукаві. Тепер будемо збирати наш ліф. Деталь переду, деталь номер 1, зшиваємо із деталлю номер 2. Суміщаємо наші націчки по грудям і там, де у нас має бути завершення, де кутик має бути дуже гарненький попереду.
До зшитого ліфу ми прикладаємо детальку спинки. Тепер все те ж саме ми проводимо із підкладкою. Шиваємо центральну частинку з бічними, суміщаємо всі насічки. Для зручності ми сколюємо і пришиваємо спинку. Тепер ми зшиваємо плечові. Нагадую, що ширина шва 1 см. Шиваємо плечові на основній і на підкладці. Розпресовуємо бічний шов, запресовуємо виточки по спинці до центру спинки, попереду також до центру переду. Розпресовуємо плечові шви. Тепер до переднього полотнища спідниці ми пришиваємо детальку бічну по спідниці. Наша спідничка складається із 4 частин. Для зручності ми можемо всі частинки посколювати попередньо, щоб нічого не спутати. Суміщаємо наші шовчики рівненько, націшки суміщаємо, щоб не було перетягу по спідниці. І ширина шва так само 1 см. Відступаємо на підкладці під замочок по середньому шву, близько 20 см відступаємо від верху і пришиваємо донизу. Сколюємо так само всі детальки, як і в основній тканині попереду. Коли зшиваємо бічні шви на підкладці, обов'язково лишаємо отвір для вивертання виробу. Він може бути від 10 до 15 см довжину. Розпресовуємо наші всі шовчики. Ось наш середній шов, там, де ми відступали на пришивання блискавки. Рельєфні шовчики по спинці ми запресовуємо до середини. Тепер ми сколюємо спідничку із ліфом по лінії талії. Суміщаємо всі наші шви між собою, щоб вони відповідали, особливо бічні. Даємо строчку 1 см шириною. Запресовуємо доверху на шовчик. Тепер ми
будемо виробляти рукавчик. Вшиваємо наші ліктєві виточки. Запресовуємо їх в сторону ліктєвого зрізу, там де менший. І з'єднуємо підклад із основною по низу. Ширина шва 1 см, даємо строчку в чистий край по підкладці і зшиваємо по ліктєвому шву повністю основну і підкладочну тканину. Розпресовуємо шовчик на підкладці і на основній. Скріплюємо шовчики припусків на рукаві, вивертаємо рукавчик і сколюємо для зручності по окату. Насічки центру окату на основній і на підкладці зміщаємо. Даємо 2 строчечки і робимо невеличку стяжечку для того, щоб дуже гарно вшити нам рукав по окату. Зборочку робимо невелику, таку, яку ми можемо спресувати. І вколюємо рукав в пройму. Тепер вшиваємо рукав в пройму, ширина шва 1 см. Вколюємо рукав в пройму. Тепер вшиваємо рукав в пройму, ширина шва 1 см. Тепер ми обколюємо підкладкою горловину попереду і по спинці. І зшиваємо підклад з основною тканиною по горловині і по спинці. Ширина шва 1 см. Ми максимально маємо бути обережненькими, щоб при зшиванні обробці горловини ми не зшили основної тканинки всередину, щоб вона нас не попала, тільки шви. Вивертаємо нашу горловинку. Наскільки можемо, даємо строчечку в чистий край. Попереду ми від кутика до кутика даємо строчечку в чистий край. Тепер ми все припрасовуємо, гарненько випрямляємо.
Тепер вшиваємо застібку в сукню. Спочатку на основну тканину, а потім обшиваємо підкладом. Тепер суміщаємо шовчики по низу, по бічним, по шлейфові, щоб нас нічого не перекосило, і обробляємо низ. Через дирочку, яку ми робили раніше, для вивертання ми даємо перкант, чистий край по підкладці. Також ми повинні закріпити ручними стіпками по лінії талії, суміщати бічні шви, щоб при носінні сукні в нас нічого не перекошило і не перетягувало. Це можна зробити в кількох місцях. Вивертаємо сукню і зашиваємо нашу дирочку, через яку ми вивертали сукню. Її можна зашити ручними стіпками або машинкою. Вивертаємо все і робимо кінцеве ВТО. Тепер одягаємо на манекен сукню і любуємося нашим виробом. Ось і закінчили ми роботу над нашою сукнею. Вона у нас вийшла ось така елегантна, зі шлейфом. Шийте своє задоволення.